Доброго ранку. На телеканалі «ЮА Житомир» випуск новин. В студії працює Анастасія Гребінь. У Житомирі та в інших містах України 25 лютого не працюватимуть офіси приватних нотаріусів. Про це нам розповіла представниця Нотаріальної палати України Ольга Оніщук. За її словами, Нотаріальна палата України оголосила страйк проти змін Мін'юсту України у державній реєстрації. Вперше за всю історію незалежності України відбудеться перша акція протесту українського нотаріату, і ми очікуємо представників з усіх регіонів України, і також очікуємо на делегацію із Житомирської області. Акція буде проведена під стінами Кабінету міністрів. Сьогодні блокується доступ до державних реєстрів тим нотаріусам, які насправді не здійснюють жодних порушень, нотаріуси, які насправді зловживають, які порушують законні права та інтереси громадян, повинні назавжди йти з професії. Ми змушені сьогодні залишити вас без вчинених нотаріальних дій, але в нас працюють державні нотаріальні контори для того, щоб не залишити повністю громадян без нотаріальних дій. В обласній лікарні вперше провели операцію з видалення пухлини товстої кишки лапароскопічним методом, тобто без розрізу. Операцію проводили житомирські лікарі разом з ізраїльським колегою. Робота лікарів безкоштовна, пацієнт заплатив тільки за витратні матеріали. Вытрите здесь, чтобы я не упал. Житомир, як і вся Україна і весь світ, старається розвиватися в плані малоінвазивної, в тому числі лапароскопічної хірургії. Що таке лапароскопічне оперативне втручання? Це оперативне втручання через маленькі розрізи, в які вводиться порт, в порт вводиться інструмент, і хірург, власне кажучи, оперує не руками, а інструментами і дивиться на монітор. Так, це дає величезні переваги. В плані реабілітації хворий набагато краще то переносить. Тобто, якщо раніше для того, щоб виконати будь-яке оперативне втручання, потрібно було зробити великий розріз на животі та і працювати руками. Та. Тобто травмувалася очеревна, травмувалася кишечник, та і кишечник починав працювати набагато пізніше, ніж тоді, коли працюють інструментами. Хворі після лапароскопічних оперативних втручань, та ну от у нас виписується на другу, третю, максимум там четверту, п'яту добу після оперативного втручання. Хворий після лапароскопічного оперативного втручання через 2-3-4 години може вставати, ходити, їсти, пити там і таке інше. Значить, такі оперативні втручання проводяться не тільки на кишечнику, проводяться і на жовчевому міхурі, на жовчевих шляхах, при грижах, а взагалі у світі такі оперативні втручання проводяться на будь-яких органах. У нас в Житомирі також виконуються оперативні втручання і на печінці, на позапечінкових жовчевих шляхах, на шлунку, на кишечнику, при злуковій хворобі, при апендектомії, при грижах передньої щільної стінки, діафрагмальних грижах, хворобах стравоходу, там деяких і таке інше. Пан професор та проводить у нас майстер-клас та для того, щоб наше відділення, колеги з першої, ну, колеги з откуди, диспансера з інших лікувальних установ області змогли подивитися, повчитися, поспілкуватися. Та для того потрібно пройти досить такий тернистий шлях для того, щоб виконувати такі оперативні втручання. Я думаю, що будемо. Не думаю, а впевнений, те, що будемо таке виконувати такі оперативні втручання. Ціль сьогоднішнього вообще нашого такого мероприятия это помочь стартувати. Мета нашого сьогоднішнього заходу – це допомогти стартувати житомирським лікарям для виконання самостійних втручань. Вони забезпечені сучасною технікою, яка дозволяє це робити, але для того, щоб техніка запрацювала, люди повинні цьому навчитись. На сьогоднішньому майстер-класі ми показували можливості саме їхньої техніки, нічого свого не привозили. Ми працювали на обладнанні Житомирської обласної лікарні і виконали втручання у повному обсязі. Обласна адміністрація та головний лікар закупили обладнання, яке дозволяє це зробити. Але на кожну операцію є одноразові витратні матеріали, які на подібних втручаннях є більш затратні, ніж у звичайній хірургії. А тут затрати не менш $1000 на це залізяча, яке використається і викинеться. Тобто другий раз його використовувати не можна. Которые использовали и выбросили в урну, то есть второй раз их использовать нельзя.
На цю годину це все. Далі інформація від синоптиків. День у Житомирі та області буде ясна погода. Опадів не прогнозують. Температура повітря від 1 до 6 градусів тепла. Наступний випуск новин очікуйте за півгодини. З вами була Анастасія Гребінь, а на телеканалі «Житомир» триває програма «Ранок».